За моєю спиною ви бачите напис «Я люблю Гуляйполе». Це говорить про те, що ми тут, в легендарному місті Гуляйполе, Запорізька область. Мене звати Андрій Бідняков. І ми продовжуємо вивозити цивільних людей, допоки є можливість. І нагадувати, що життя – це найголовніше. Зараз пропоную вже йти, тому що ми довго стоїмо на одному місці. Сьогодні ясне небо, а це дуже погано під час військових дій. Через інтенсивні обстріли та близькість до лінії фронту Запоріжжя продовжує бути містом, яке вже понад 1000 днів живе між вибухами і тишею. Ворог не нехтує бити усіма видами зброї, що в нього є, залишаючи після себе шрами на обличчі міста та жахливу статистику загиблих і поранених. Каби, артилерійські обстріли та ракетні атаки кожен день знаходять нову ціль серед цивільного населення. Лише 15 листопада ворог здійснив 464 удари по 17 населених пунктах Запорізької області. Але навіть в таких умовах місто та область продовжують жити. Цілодобово йдуть роботи по відновленню об'єктів критичної інфраструктури, комунальні служби працюють в штатному режимі, а місцева влада і рятувальні служби продовжують проводити евакуаційні заходи. Іван Сергійовичу, не бачились 3 місяці. Дуже довго. Дуже довго. Але можу сказати, що я вас вже бачу частіше, ніж своїх дітей. Що за цей час змінилося у вас на Запорізькому напрямку? На Запорізькому напрямку, дякуючи нашим силам оборони, небагато чого змінилося, тому що вони надміцно тримають всю Запорізьку лінію фронту. Звичайно, ворог намагається постійно розшатувати Запорізьку лінію фронту, розганяти в першу чергу такі масовані і ПСО-інформаційні операції. Ми бачимо це з вами останні, мабуть, 3 тижні або місяць, що ворог каже, що от він підійде до Запоріжжя, а навіть в російських пабліках він вже перелічує населені пункти, які він начебто захопив, хоча він на тій же віддаленості, на якій знаходився, на тій і знаходиться. Також ми бачимо, що через масовані інформаційні атаки мешканці точно знаходяться в більшому напруженні, тим паче, що посилилися ворожі обстріли. Ми з 20 вересня стали тією територією, куди прилітають ворожі каби. І з 20 вересня вже більш ніж 1500 будинків пошкоджено. Це як півтори тисячі. Це як і багатоповерхові будинки, так і одноповерхові будинки. Десятки будинків повністю зруйновані. Тож в нас з'явилися нові виклики. Яким чином забезпечити наших мешканців житлом, якомога швидше відремонтувати покрівлі і відремонтувати вікна. Тож нові виклики з'явилися в нас. Так, ну що, техніка безпеки, бронежилет на мені, сірий, не чорний, як зазвичай, каска, мої найкращі друзі. Прямо зараз поїдемо в Гуляйполе. Містечко, про яке я дуже багато чув, коли був дитиною. Мій дядько, мій батя розповідали мені про нього. Запорізька область, недалеко від Маріуполя. Я допомагав військовим, які теж працюють у Гуляйполі. Ну, а зараз у нас ще буде евакуація. Класне, ясне небо, хороший день, класна погода. Дай Бог, щоб все було добре. З початком повномасштабного вторгнення у 2022 році Гуляйполе стало однією з ліній фронту, де відбувалися жорстокі бої. Поки захисники України робили все можливе, щоб втримати місто і не дозволити ворогові просунутись далі, мешканці всіляко допомагали одне одному, щоб вистояти в цих важких умовах. І мене це зовсім не дивує, бо Гуляйполе завжди асоціювалося зі стійкістю та боротьбою, зокрема завдяки Нестору Махно, який був родом саме з цього краю. І ось сьогодні, коли ворожі снаряди майже знищили місто вщент, Гуляйполе в черговий раз нагадує нам про те, що свобода та незалежність мають дуже високу ціну. Зараз живемо в такий час, що такий пристрій маленький, маєш носити з собою там в машині або в кишені, який просто показує, де FPV-дрон, чи наближається він до тебе, чи ні. Сьогодні, коли кожен день приносить нові випробування, герої серед нас продовжують працювати у найнебезпечніших умовах.
Серед них запорізькі ДСНСники, які за останні 3 місяці провели понад 500 операцій по розбору завалів та врятували сотні життів, в черговий раз доводячи всім нам, що їхня праця – це більше, ніж виконання службових обов'язків. Бо кожен їхній виїзд на місце подій – це боротьба з часом, а кожна врятована людина – це окрема історія. Скажіть, будь ласка, перші дії ваші, коли ви приїжджаєте на об'єкт? Ну, звичайно, все залежить від того, що там трапилось. Тому що дії можуть бути різні, але всі вони направлені тільки для одного. Це порятунок людей і ліквідація надзвичайної ситуації. Ну, по-перше, це добратися до місця для влучання або до об'єкту і встановити більш чітко, що там трапилось. Тому що інформації поступає багато. Всі дзвонять і кожному кажеться, що це взорвалася ядерна бомба, або хтось з іншого під'їзду бачить, що упав взагалі в інше місце. Тому ми повинні, по-перше, скоординувати свої зусилля в вірному напрямку і оцінити масштаб цієї катастрофи або трагедії, або цього руйнування, і скільки необхідно ще техніки, скільки залучити ще особового складу, яка конкретна потрібна допомога потерпілим, тому що це може бути або пожежа велика, може бути руйнування велике, може бути заходи, які плановані будуть в течение наступної неділі, тому що ми будемо розбирати ці завали довго і шукати багато людей. Це може бути висотні будівлі, це може бути закрите підприємство. Ну, в общем, ми повинні максимально чітко встановити, що трапилось, як трапилось. Ну і на першому етапі, звичайно, це якщо допомога потрібна людям, які ми вже бачимо, що їх можна евакуювати, їх можна спасти, їх можна врятувати, то всі сили і засоби вони направляються на те, щоб максимально швидко вивести в безпечну зону максимально більшу кількість людей. Що для вас, особисто для вас, найскладніше? Ну, найскладніше, це не фізичний труд, це більше психологічна, не втома або стрес. Це найскладніше. А так, фізичний труд це таке, можна попросити заміну, можна відійти відпочити там. А от емоційно, психологічно це найскладніше, тому що особливо, коли ти приїжджаєш на місце, бачиш масштаби руйнування, потім бачиш людей, які потерпіли. Особливо, якщо це рідня, і вони чекають якусь інформацію відтуди, звідти. І найскладніше це виходиш і кажеш, наприклад, ми яку там знайшли там, це найскладніше. Тобто це коли людські втрати, коли біль, коли страждання. А так, в принципі, до решти ти майже повністю готовий. Що тут, як у вас? Та що, з 5 березня 22-го року стабільна війна. Стабільна війна. Людей багато залишається? Да, на території громади, а громада – це 32 населених пункти з центру міста Гуляйполе. До війни було 20 тисяч населення, зараз десь 2,5 тисячі населення. Діти є? З самого Гуляйполя ми всі дітей евакуювали з горем пополам, бо їх по підвалах переховували, і по сусідах, що тільки не було, ну всіх з Гуляйполя евакуювало. А по тих селах, де трошки далі оттягнуті від нашої території, там ще діти є. Тим, як заїжджаємо в Гуляйполе, дарю вам справжні гуляйпольські шеврони. Дякую. ЗСУ на конях в полі. Б'ють кацапів в Гуляйполі. Так точно. Так, хлопці, вітаю в Гуляйполі. Все, welcome to Гуляйполі, як то кажуть тут в Гуляйполі. Отак я його Це музей, так? уничтожили. Да, це музей. Соборна 73. Все-таки зруйнували музей. Безліч музеїв зруйнована росіянами. Ці люди знищують нашу культуру, щоб нічого не залишалося. Історія, щоб вони переписували, писали свою. Але найкраща історія – це не та, що в підручниках. Найкраща історія – це та історія, яку ти бачиш своїми очима. І ми всі бачимо, хто є хто є і хто що робить. Тому, що б вони знищували, що б вони робили, ми знаємо, наші діти будуть знати, наші онуки будуть знати.
А зараз будемо тікати, тому що погода хороша, ясна, це в місті прикольно, а в прифронтовій зоні це не дуже класно, тому що літають FPV-дрони, тебе пасуть, бачать, а це небезпечно. Наш Нестор Іванович. Нестор Іванович з прапором України міцно тримає його в руках. І хочеться вірити, що цей прапор звідси нікуди не піде і продовжуватиме майоріти тут, над Гуляйполем, над цією Запорізькою областю, над Донецькою областю, над Луганською областю. Нам, звичайно, цього б дуже-дуже хотілося. І ще раз давайте подякуємо тим людям, які боронять нашу країну. Сьогодні була теж неспокійна ніч, було гучно в Запоріжжі. Ворог продовжує намагатися знищити енергосистему, всю покласти. І, звичайно ж, скоро зима, люди переживають, і я їх розумію. Тому питання таке, чи не залишиться Запорізька область, Запоріжжя повністю без світла і без води? Ми сьогодні розглядаємо абсолютно різні варіанти, як реагувати на ті чи інші виклики. Атака, яка була вночі, вона була досить складна для нас, тому що більше 10 шахедів прилетіло до міста Запоріжжя. Чому більше 10? Тому що ми бачили локаційно їх більшу кількість, але влучань наразі нарахували 8. Але є точно збитки, які ми наразі рахуємо в частині енергетичної інфраструктури, але найскладніше є те, що сьогодні на ранок 15 тисяч абонентів є без світла. А вночі в нас була лікарня без світла, в нас було 4 котельні без світла і 3 градуси тепла сьогодні на вулиці. Тож водопостачання, теплопостачання, критична інфраструктура є надважливою сьогодні для забезпечення життєдіяльності. Ми готувалися до викликів, з якими можемо зіштовхнутися, і тут це заслуга великої команди людей. Рятувальники, які надвчасно прибувають на місце події, намагаються якомога зменшити наслідки руйнувань. Поліція, яка також надшвидко реагує і допомагає нашим мешканцям, тому що вночі вчергово постраждали і житлові будинки, один житловий будинок майже зруйнований, і також комунальні служби, енергетики, які вночі почали працювати для того, щоб вже на ранок наші мешканці були за світлом. Комунальники, які вже вночі почали забивати вікна для того, щоб мешканці вночі не залишилися просто на вулиці. Тому система реагування в місті Запоріжжя та Запорізькій області сьогодні, мені здається, що вона як швейцарський годинник. Кожна служба знає, що робити під час того чи іншого виклика. Тому сьогодні це наша мета, щоб мешканці, 800 тисяч проживає наразі в місті Запоріжжя, щоб мешканці в місті Запоріжжя розуміли, що у складній ситуації вони не залишаться сам на сам. Ось просто хотів би зайвий раз вам сказати. Це ми другий раз в Запорізькій області, і пам'ятаю жіночку Іванівну, коли ми вивозили, і от у неї був дуже чистий двір. Подивіться, який чистий двір зараз тут. Все чистенько. Це зараз просто, ось я впевнений, там за останні 3 години не нападало листя. А так подивіться, троянди, все підбито, вікна підбиті, все пофарбовано, все знає своє місце. Це наші люди. Добрий день. Що це за зйомки? Андрій мене звати. Володимир Олександрович, забираємо, їдете? Да, щас, Настав час, давайте. щас я закрию. Олександр, забираємо. Оці сумочки берете? Да. Щас я закрию. Все. Це вже ви призвичаїлися, це зробили самі, так? Ну а як? Капець. А що робити, як стекла б'ють? Так. Ви сам живете тут? Сам живете? Все чисто, у вас так акуратно, все порядок підмили, все. Піддержувати, а як трава буде горітиме все тут, знаєш. Так. Блін, клас. Закривайте все, щоб цей... Та сусіди будуть поглядати. А, поглядувати будуть, так? Звісно, да. Супер.
Скільки сусідів залишилось на вулиці? Багато? Сусідів багато залишилось? Чоловік 8, мабуть. Інші повиїжджали вже, так? Все. Дякую. Щасливо. Все нормально, довеземо. Не переживайте. Це... Дякую вам, бережіть себе, все, щасливо. Теж все забито, всі вікна. А куди тут був приліт у вас? Десь кудись приліт був, що вікна повилітали, так? Да? Десь поруч? Та ось через хату ось од нас було. Це де сусідка вийшла і ми. І от забора, мабуть, метра 4 падав, тільки він зірвався, мабуть, ліфуга, що він у землі. А, пощастило просто, що не розірвався. Да. Ні, він зірвався, тільки тільки там же? внутрі, А, да, зрозумів. внутрі. Воно як осколків не було, то розкидало грязь. Якраз з 31 декабря десь, да, днем десь 2:30. А що у вас, генератор стоїть ваш, чи ви як? Нема, без світла, без нічого, так? Немає. А Генератор. родичі? Там родичі, де то на Волині родичі, є жінкина сестра, там, внук нас там на Волині. На Волині, що- так? Да, на Волинській області там. А ви що, ви куди? А? Ви куди? Що будете робити? Та до дочки поки у Запорожжі. В Запорожжі? Да, в Запорожжі, а тоді а жінка там на Волині, а потім вже созвонимося. Правильно, хай там буде. Созвонимося, може я туди вийду. Та правильно, треба їсти. Ми там в гостях були, договорилися, щоб тил у нас хороший був. Ви одразу пробили собі дорогу, так? Ну як же, я навіть тост там підняв, щоб тил у нас був хороший. Ми вважається, як вроді з фронтової зони Ну, приїхав. так. Кажу тільки, щоб тил хороший, щоб там хоч не було цієї біди всякої Це важливо. на Волині. Але там вони теж, ці люди мають розуміти, що. Бо деякі, на жаль, ще продовжують жити і думати, що це десь далеко, і типу, Так. гуляй поле там десь далеко. Ну так. Да. Ви сказали те, що зараз активізувався ворог на лівому фланзі оборони. Чи збільшилась заявка на евакуацію від цивільних? Ми бачимо, що немає інтенсивної евакуації. За минулий тиждень силами евакобригад Нацполіції евакуйовано декілька людей з прифронтових регіонів. Тож ми не бачимо збільшення. Тож напливу евакуації немає. В нас був один населений пункт 1,5 місяці тому, який ми прийняли рішення, що ми будемо більш інтенсивно мешканцям пропонувати евакуацію. Це в Оріхівському мікрорайоні. Але звідти виїхало 15 людей, а декілька десятків мешканців продовжують там проживати. В Оріхові, Гуляйполі, Степногірську продовжують проживати тисячі людей. Наразі тисячі людей. Про що це говорить? Віра в Збройні Сили України чи безпечність своя? Ні, немає безпечності, просто там все життя у мешканців. Там їхні домівки, там їхні квартири, там все їхнє життя. Їх також можна зрозуміти. А звичайно, я з тим стикався дуже багато разів, коли ти приїжджаєш, вони все, я буду тут залишатися, але тим не менш, ти розумієш, вони багато хто каже, все буде добре, я вірю в Збройні Сили України, оця підтримка, оця віра, вона є, але все одно, друзі, хотів би наголосити, що життя найголовніше. І краще не нехтувати ним. Це вкрай важливо. Підтвердження ваших слів, що краще не нехтувати. В нас була ситуація, коли КАП прилетів в Шевченківський мікрорайон і просто вщент зруйнував приватний будинок. А подружжя знаходилося в укритті, в підвалі приватного будинку. І саме тому вціліло. Саме тому вийшло з свого погребу, стряхнуло пил будівельних матеріалів і вижило. Саме тому повністю підтверджую ваші слова, що ми наразі не маємо права ігнорувати ті тривоги, які сьогодні лунають у прифронтовому Запоріжжі. Ще продовжують, бачите, вивозити все те, що залишилось після обстрілу. Продовжують розбирати завали. Техніка працює, служби працюють. Це, звичайно, коли ти дивишся це там в інтернеті, це не так. А ось коли ти бачиш це власними очима, це дуже страшно. От ти просто стоїш і ти не розумієш, як так. Просто місто Запоріжжя, спальний район, живуть люди.
так, це КАП 500. Це був звичайний будинок до 7 листопада, де жили люди, про щось мріяли, у них були свої плани. Але потім сюди прилетів російський КАП. Загинуло 8 людей. Серед них хлопчик, якому 1 рік. Ще один хлопець, якому 5 років, залишився повним сиротою. Точніше, навіть не так, тут треба говорити іначе. От прилетів ваш снаряд, россияне, вот сюда, в цивильный дом, где жили люди, мальчик, 1 год, его кровь на вашей совести. Еще 1 ребенок, мальчик, 5 лет, остался полной сиротой. Где здесь военный объект? Я не вижу. Если бы знали пилоты самолетов, которые сбрасывают все эти кабы, сколько здесь людей хотят, прикоснуться к вашей шее, нежно взяться за нее, суки. Если есть ад на земле, то, поверьте, вам там давным-давно уже все забронировано. Ми ж махновці, ми ж не повинні здатися. Складно, це такі зусилля просто вони прикладають, це така навала, це така орда, оце лізе, їх же там як вошів. То вони собі головну боль нажили, ночі противно, це ж, хто його знає. Встанеш ти утром, не встанеш, це ж спиш одним ухом треба слухати, як вона там. Та, звичайно, ви кажете, що ти лягаєш спати і думаєш, чи прокинешся, чи ні. Це реалії сьогодення. Що я в Києві лягаю і страшно, реально, ти не знаєш, що буде. А тут у вас то взагалі не можна порівнювати. Знаєш, як многоетажки ж теж не хорошо там. Взагалі не хорошо. Тут ми хоч бистренько в підвальчик, бистренько десь на пол лягли, а якщо ти на 7-й, 8-й, 9-й, 10-й, це так, дуже страшно. Лежиш і цей пердун, цей іранський літає. Це ми зараз не про президента Ірана, це про шахеди. Шахеди. Після кожного ворожого прильоту по цивільних об'єктах на місці події розгортається справжня боротьба не лише з руйнуваннями, а й зі смертю. І саме в цю мить запорізькі поліцейські парамедики стають справжніми янголами-охоронцями для постраждалих. Кожен раз, працюючи серед уламків та під звуки сирен, вони ставлять під загрозу власне життя. Але якщо є хоча б маленький шанс врятувати інших, вони його використовують максимально. Що безпосередньо входить в ваш обов'язок? Повністю ми прибуваємо на місце, допомагаємо розбирати завали, надаємо домедичну допомогу і рятуємо людей. З точки зору, є у вас там прописані плани, як допомагати дітям, що казати? Все це, по-любому, я думаю, ви маєте працювати. Звісно, дивіться, ми ще не тільки працюємо як парамедики, а ми ще працюємо як і психологи. Ти повинен підійти до людини, розказати їй, що ти робиш, які маніпуляції, питатися її, заспокоїти її, щоб було зрозуміло якось, що там не переживайте, все буде добре. Ми не тільки парамедики, ще й психологи. Тобто ви маєте людині пояснити все, що ви будете з нею робити? Я маю як поліцейський парамедик пояснити повністю, що я буду робити, які я буду проводити маніпуляції, щоб врятувати її життя. Людина знаходиться в спутаному стані, вона не розуміє, що прийшов. Коли прилітає ось такий кап в такий дім, люди не розуміють зазвичай, що навіть трапилося. Це дуже швидко. Та зараз тривога якось стояти. До речі, про оце хотів запитати. Вони ж можуть наносити удар повторний, коли ви приїжджаєте, ДСНС приїжджають. І таке бувало в вашій практиці? Так, в моїй практиці таке бувало. Дуже багато наших міст постраждало. І Харків, там на поліцейських, на працівників МЧС також попадало під повторний обстріл. І в мене було таке на вулиці Круговій, також був повторний ракетний обстріл, ми надавали домедичну допомогу.
І незважаючи на те, що ви знаєте, що може прилетіти другий раз, ви продовжуєте надавати допомогу. Да, ми продовжуємо працювати. Я знаю, що там знаходяться люди. Саме страшніше, коли люди знаходяться під завалами ще, і лунає повітряна тривога, повторний обстріл, а ти ж не бросиш цю людину, тобі потрібно її рятувати. Це реалії Запоріжжя зараз. Не тільки Запоріжжя, всієї України. Це звуки, під які ми просинаємось і під які ми засинаємо, на жаль. Дуже хочеться, щоб дуже скоро ми вже цього не чули. А хай чують вони, ті, хто запускають ці ракети. Якби можна було звернутися до пілотів літаків, які скидають, що б ви їм сказали? Я б сказав їм, побажав би те ж саме, що вони роблять з нашими людьми, щоб вони це відчули на собі. Дякую вам за все, що ви Дякую робите. вам. Бережіть Дякую. себе, Ви також допомагайте бережіть людям, собі. це дуже Дякую важливо. вам велике. Я радий, що Володимир Олександрович став ще однією людиною, яка знайшла в собі сили, щоб зробити правильний крок для збереження свого життя. Але, на жаль, багато людей на прифронтових територіях досі тримаються за свої домівки і припускаються головної помилки, сподіваючись, що цього разу омине. Евакуація – це не втеча. Це мудра дія для захисту себе і своїх рідних. Тому якщо у вас є можливість виїхати, скористайтеся нею, бо ваше життя – це найголовніший пріоритет. Володимир Олександрович, зачекайте, зараз я вам хочу потиснути руку, бажаю вам всього найкращого, щоб ви повернулися додому, щоб там сусіди все передивилися, і дружині переказую вітання, дочки вітання. Радий з вами познайомитись, бережіть себе, добре? Вам теж Да. щасливо. Дякую. Щасливо. Дякую вам. Ще в вересні, коли я гостював у Вінниці, я завітав до одного закладу, який мені, як справжньому поціновувачу солодкого, багато хто радив відвідати. Окрім того, що в цій кондитерській дуже смачно, головною особливістю є те, що належить вона подружжю з Херсону, які на початку повномасштабного вторгнення виїхали до Вінниці і за цей час змогли відновити свій бізнес, отримати мікрогрант та створити нові робочі місця. Якщо ви ще вагаєтесь над рішенням виїжджати чи ні, можливо, ця історія буде для вас мотивуючою. Пані Ірино, ви керуюча, так? Так, я Власників нема. Да, на жаль, вони поїхали до Одесу в наш інший заклад. Там теж треба контролювати все і доповнювати. Класно. А скільки взагалі закладів ця мережа? Зараз в Вінниці в нас 3. Ого! Так, Ого! на Соборній Перфето, там морозиво і кондитерка, на Космонавтів там теж Перфето і Амічі. А власники з Херсону? Херсону. З Херсону. Ми з Херсону. А ви теж з Херсону? Я теж з Херсону. Ми не можемо зараз поспілкуватися з власниками. Можливо, знаєте, які труднощі були при релокації бізнесу сюди? З перших днів вони виїхали з Херсону. Я залишилася, я ще була в окупації, потім теж виїхала. Вони, коли заїхали в Вінницю просто на один день, і Анні дуже сподобалося місто, і вони вирішили залишитись тут і Класно. відкрити Соборну, Перфето, морозиво і кондитер. Скажіть, будь ласка, допомога від держави якась була, чи були гранти виключно закордонних компаній? Ні, у нас була допомога. Ми брали грант 250 тисяч на розвиток свого бізнесу. Ми обладнання докупали, матеріали і плануємо ще розвивати. Шукаємо теж гранти зараз, щоб ще далі можна було розвиватися нам. А чи були відмови у них? Ви знаєте, я не пам'ятаю, щоб не було відмов. Ми спробували перший грант і нам дали його відразу. Скажіть, будь ласка, скільки людей зі статусом ВПО працюють в колективі? Чи є вони взагалі? Так, є. У нас є херсонці наші. У нас взагалі десь, я не можу, більше 10 херсонців. Також є і з Луганська, Донецька області, Суми є в наші. Тобто у нас такі вінничани є.
До вас ходять сюди теж, можливо, люди, які виїхали з Херсону? Так. Так? Так, вони коли знали, що ми відкриваємо Амічі, а це дуже популярна була у нас в Херсоні цей заклад сімейний такий, то вони приходили, і коли ми ще не відкриті були, вони казали, Боже, нарешті кусочок Херсона, кусочок нашого життя. Вони приходять, підтримують. Клас. Ми обіймаємося, ми не знали взагалі людей, але ми обіймаємося як родина. Круто. Я теж уявляю, якби хтось відкрив там в Києві або в іншому місці якийсь заклад з Маріуполя, я б залюбки туди теж приходив, щоб до відкриття. Як мешканці Вінниці, вони полюбили вас? Багато? Так, полюбили нашу продукцію. Це дуже важливо для нас. Значить, ми на правильному шляху, значить, у нас смачні смаколики. І коли була деокупація нашого міста, вони навіть просили, а ви не будете уїжджати? Ви залишитесь у нас? Це хороше запитання. Так. Знаєте відповідь на нього? Так, заклади залишаються. Заклади залишаються. Якщо навіть буде повертатися, але команда залишається, тут багато вже свого Якщо навіть родинного. будемо повертатись, обов'язково будете повертатись. Херсон буде повністю деокупований, це Україна, і все буде добре. Там у вас буде ще не один заклад, куди всі ми Сподіваємось, що скоро це настане, і ми хочемо повернутися в свою домівку. Тут херсонська душа. Так. Що б ви сказали людям, які все ще в Херсоні і думають, чи можливо їм переносити свій бізнес, взагалі людям приїжджати? Що б ви їм порадили? Це дуже таке запитання важке, тому що кожної людини своє бачення, і не кожен може наважитися на таке, як Анна і Костянтин. Вони, коли почали це відкривати, була допомога від адміністрації міста. Дуже велика була допомога. І я сподіваюся, що люди, які просто хочуть, але бояться, не треба боятися. Треба рішуче ставити свої цілі і йти вперед, і тільки вперед. І як всі ми не здаємось. Прямо зараз я стою на одному з найдовших проспектів Європи. Називається він Соборний. Це Запоріжжя. Він майже темний. Знову вимикають світло, але місто не здається. Запоріжжя незламне. Воно живе і буде жити. І обов'язково під українським прапором. Цей епізод я б хотів би присвятити всім мешканцям цього прекрасного міста і області, тому що ви продовжуєте працювати заради нашої спільної мети. Пам'ятайте, життя – це найголовніше. Бережіть себе. Мене звати Андрій Бідняков. Побачимось.